Я нахожусь на площади Майдан Незалежности, в самом центре Киева, там же, где я была в первый день российского вторжения в Украину. Баррикад почти не осталось, мешки с песком исчезли. Но что не изменилось, так это необычайная стойкость, которую украинцы продолжают демонстрировать, вопреки всему. Российская оккупация оставила тяжелые следы в Киевской области, но жизнь возобновилась, несмотря ни на что. Вернувшись в школу, дети стараются забыть о войне. Но война все еще рядом. Це не передати словами. Таке відчуття, що смерть стоїть над тобою і просто чекає, коли вона тебе захоче забрати. Коли я тренуюся використовувати зброю, то вона мені надає впевненості у тому, що в мене є більше шансів вижити. Повсюду добровольці допомагають тим, хто потеряв все із-за війни. Освобождена Харківська область все ще живе під обстрілами і бомбежками. Многие местные жители делают все возможное, чтобы спасти свою страну. Наталья до войны была стилистом. Кто б міг подумати, що ми звізи з такого з пер'їв та рюшів можемо перейти до отакого і робити такі речі військові? Мотивація команди – це перемогти. Ми не чекаємо победу, ми її намагаємося приблизити якнайшвидше.